Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте вам представити наші дані по хірургічному відновленню скоротливої здатності лівого шлуночка. Скажу зразу, я буду зупинятися тільки на тих варіантах, коли причиною зниження скоротливої здатності це була ішемія. Тому що є багато інших причин. Якщо всі ці зачіпляти, ми можемо не встигнути. Ми можемо не встигнути в регламент. Дивіться, якщо ми будемо брати етіологію серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду, це десь ішемічна хвороба серця, це де 63% причиною є ішемічна хвороба серця. Якщо взяти континіум, який ви краще мене знаєте набагато, то після атеросклерозу, ішемічної хвороби, ішемія міокарда, інфаркт і далі йде ремодулювання, дилатація шлуночка і серцева недостатність. Ми всі привикли, звичайно, що намагаємося так працювати, щоб було превентивно лікування інфаркту міокарда, щоб вже не було значного зниження функції лівого шлуночка. Однак, якщо виникає, які ж причини можуть бути, якщо ми не встигли, скажімо так, превентивно зробити профілактичне зниження функції лівого шлуночка при ішемічній хворобі серця, у нас вже виник інфаркт. У нас є оглушений міокард, гібернований міокард, ремодулювання, формування зон дискінезії, аневризм, іде асинергія. Ми можемо, звичайно, ми можемо впливати на кожен із цих варіантів. Однак завжди, на жаль, треба дивитись на те, коли ви до нас присилаєте пацієнтів кардіологи, тому що час теж дуже важливий. Якщо ми подивимося, то не тільки час важливий, важливий також частина якого міокарда залишилась після інфаркту міокарда, скільки там у нас оглушеного міокарда, скільки гібернованого, зони з трансморальним рубцем чи без трансморального рубця. Звичайно, що як ми бачимо, що на перших етапах, звичайно, набагато краще нам впливати на оглушений міокард і гібернізований міокард, тому що на трансморальний рубець ми вже вплинути не зможемо. Тобто, в залежності від того, наскільки ці зони представлені даного пацієнта, ми можемо очікувати результат нашого хірургічного втручання. Саме тому не у кожного пацієнта одне і те ж саме втручання призводить до ідеального або гарного результату. У когось вони гірші. Я ще звернусь, чому це так. Саме головне, на якому етапі? Якщо раніше прислали до нас пацієнта, на раннє відновлення, як ви бачите, 60% оглушеного міокарда буде встановлено, і він починає скорочуватися. В той час, як в пізньому відновленні, тобто коли, якщо ми це вже через 14 місяців, це буде краще гібернований міокард набагато більше. А трансморальний рубець, зони трансморальних рубців і нетрансморальних рубців, вони, на жаль, не змінюються і не відновлюються, це зрозуміло. І останнім часом ми якраз і намагаємося впливати саме на ці зони. Чому саме краще реваскуляризація? Чому медикаментозне лікування, яке є, а воно не зовсім гарно впливає на відновлення скоротливої здатності міокарда? А саме тому, що із 25% сплячих міокардів, які у нас є, при шунтуванні, реваскуляризації, всі вони перейдуть в живі кардіоміоцити. А, на жаль, при медикаментозному частина залишиться в сплячих 10%, інші в пробуджених. Однак, саме головне на сьогоднішній день зрозуміло, що якщо сильно знизилась фракція викиду лівого шлуночка, всі ми розуміємо, що покази до трансплантації серця – це зниження фракції викиду нижче 30%. Однак, не дивлячись на те, що вже трансплантація широко почала використовуватися і в Україні, це не панацея. Ну, по-перше, ми відомо, що в розвинутих країнах світу є величезна черга на трансплантацію, тисячі пацієнтів, не кожен може дочекатися. По-друге, навіть якщо не кожен пацієнт підходить. Перше, це у кожній країні є свої вікові особливості. У когось ценз старше 65 років трансплантацію серця не проводити. По-друге, коли вже пацієнти з довготривалою ішемічною кардіоміопатією, виникає ще легенева гіпертензія. При великій легеневій гіпертензії незворотній ми
не можемо виконати саме пересадку серця, тому що серце донора не потягне той тиск, який, скажімо так, не зможе перебити той тиск, який буде в легенях. Тому це тільки пересадка серця і легень комплексу. Це зовсім знижує шанси пацієнта на отримання допомоги. Тому якось треба цих пацієнтів лікувати, і треба, щоб вони дочекалися своєї черги, якщо вони стоять в очері. Тому ми, якщо беремо пацієнтів, яких фракція викиду до операційна була 30, тобто це 30-35 – це та межа зниження скоротливої здатності, коли, здається, вже кардіологи розуміють, от ще трохи у нього буде 30, він пойде в чергу на трансплантацію, а хірурги ще не можуть нічого зробити. І не можуть ще виконати трансплантації по показам. Тому ми намагаємося своїми хірургічними методами якось зробити так називаємо хірургічний міст до трансплантації, щоб покращити життя з пацієнта, покращити скоротливу здатність лівого шлуночка і в той же самий час, щоб пацієнту було добре. І реваскуляризація міокарда можливо збільшує, може збільшити в середньому 40 пацієнтів, цих, які були в цьому дослідженні, з 30% збільшило до 35%. Здається, нічого великого не сталося. Тільки 5% додавлено скоротливої здатності міокарда. Це в абсолютних цифрах. А якщо у відносних, то близько 20% покращення скоротливої здатності лівого шлуночка у даного пацієнта. Те ж саме в інших дослідженнях, які були показані. Фракція викиду 25, тобто ці пацієнти вже могли бути і стояли в чергу на трансплантацію, однак фракція викиду 25 – це дуже низька фракція, і як хірургічний міст було виконано шунтування, яке також покращує здатність, скоротливу здатність лівого шлуночка у даних пацієнтів. Однак не тільки скоротливо здатність, що вона дає пацієнту? Ну, перше, що покращує їх функціональний стан і переводить в кращий стан по класифікації НІГА. Друге, об'єктивно, при спекіл трекінгу показується, що після реваскуляризації міокарда покращуються стрейни майже у всіх коронарних басейнах. В даному пацієнта тільки задня зона післяінфарктного рубця задньої стінки лівого шлуночка залишилась. Не покращилась, так і залишилась ішемізована. Тобто не на всі зони, на жаль, ми можемо впливати навіть при так називаємій повній реваскуляризації міокарда. Однак, не дивлячись на все це, із настанов європейських асоціацій, міокардіальна реваскуляризація – це є для пацієнтів з ІБС і серцево-недостатньої фракції викиду навіть нижче 35% є найбільш показана і, скажімо так, предпочтительна, чим стентування. Однак, якщо робити, чим раніше ми будемо виконувати шунтування у даних пацієнтів, тим краще, тим менше буде зони некрозу, зони інфаркту, і результати, і буде вплив на менше на скоротливу здатність лівого шлуночка. Однак всі розуміють, що і методики, виявляється, аортовінцевого шунтування теж впливають різні. І якщо є дві методики на сьогоднішній день, це штучним кровообігом і на працюючому серці. Так якщо в самий гострий період, 48 годин від інфаркту міокарда, ми будемо виконувати дані операції зі штучним кровообігом і кардіоплегією на зупиненому серці, летальність буде 16,5%. При працюючому серці в 4 рази менше. Чому саме така велика різниця на гострій стадії інфаркту міокарда? Тому що кардіоплегічний розчин і так, який повинен запобігти ішемії міокарда, інфаркту міокарда лівого шлуночка, на інфарктному серці не так працює, як потрібно. Тому, звичайно, набагато краще виконувати дані операції реваскуляризації на працюючому серці. Інша причина – ремодулювання. Про ремодулювання вже було сказано дуже багато і статей, і ми всім відомо. А саме головне, що впливає, що коли при ремодулюванні, після ремодулювання йде гіпертрофія міокарда, збільшуються кути між міофібрилами, що зменшує силу скоротливості і теж саме впливає на скоротливу здатність.
іде також можливо примарулювання розтягування лівого шлуночка. І виникне функціональна ішемічна мітральна недостатність, яка дуже впливає на невиживання пацієнтів, якщо не без їх корекції. Однак, на сьогоднішній день навіть велика мітральна недостатність, я звертаю увагу, саме ішемічна, тільки ішемічна мітральна недостатність, і у пацієнтів з низькою фракцією, зниженою фракцією викиду, навіть ревоскуляризація, тільки ревоскуляризація міокарда покращує не тільки скоротливу здатність лівого шлуночка, а й обирає і знижує об'єм регургітації на лівому шлуночку. Тобто навіть мітральна недостатність можна усунути тільки шунтуванням. На сьогоднішній день у нас дуже багато різних методик втручання на клапані, як шовних на стулках, так і на всіх компонентах клапана і підклапанних структур. На папілярні м'язи, хорди при їх відриву, резекцію стулок і так інше. Тобто хірургічна маніпуляція у нас багато, і методик ми знаємо багато. Однак, на жаль, всі розуміють, що треба залишити клапан свій. Свій клапан з пластиками – це краще, ніж протезування. Однак, хочу вам звернути увагу, що не всі пластики настільки ефективні при ішемічній мітральній недостатності одна на одну. Саме кращі результати мають пластики, які використовують опорні кільця на мітральному клапані. Чому це так важливо? Ну, по-перше, декілька хірургів, яких ми знаємо в світі, вони використовують шовну пластику. Шовна пластика, вона чим гарна, особливо для наших пацієнтів. Ну, давайте будемо чесні, буває не повністю наша держава повністю забезпечує потреби. Деякі речі купляють пацієнти. Якщо сказати пацієнту, що зекономити на опорному кільці мітральний клапан, який коштує великі кошти, гроші, багато хто погодиться. Однак результати не зовсім дуже. Чому не 100%? Чому не ідеально? А тому що це ішемічна мітральна недостатність. Ми усунули проблеми ішемію, міокарда, шунтування. Ми виконали пластику на мітральному клапані. Однак в майбутньому, можливо, інші ішемічні проблеми. І можливо, тоді протезування клапана саме краще? Ні. Тому що, якщо подивитися, то в віддаленому періоді виживаність краще після пластичних операцій, тромболітичне ускладнення краще. І саме головне, при класичній методиці ми обираємо хорди, обираємо стулки. І як в своє часи Архімед як сказав? Він сказав, дайте мені точку опори, і я переверну землю. Тут навпаки, залиште точку опори клапану, і не буде дилатації, величезної дилатації лівого шлуночка. Тобто, якщо обрати підклапані структури повністю, ми зразу робимо дилатацію лівого шлуночка, що і показано, що в віддаленому періоді збільшується дилатованість шлуночок після клапанних проблем. Тобто, можливо, проблема буде і після пластичних втручань, і після клапанів. Да? Так, мабуть, треба завжди намагатися виконувати пластичні операції на мітральному клапані, щоб цього було не варто. Однак не треба, як то кажуть, працювати дуже багато. Навіть якщо бачимо ціль, треба завжди ще думати про ті наслідки, які можуть бути. Тобто на сьогоднішній день нам доведено, що є варіанти, при яких допомагає тільки, можливо, тільки ізольоване шунтування. Це перша, друга ступінь мітральної недостатності. При другій, третій ступені це пластика клапана і вінцеве шунтування. Але якщо діаметр кільця мітрального клапана більше 3,7 см і є ще задня базальна аневризма, то протезування – це єдиний вихід. Що і дається по рекомендаціям. Далі – аневризми. Величезні аневризми, які утворюються після інфаркту міокарда, це зони, які не скорочуються. Їх, звичайно, їх потрібно убирати. Однак, те ж саме хочу звернути увагу, як тільки виникає аневризма, це не означає, що її треба убирати в ту саму секунду. Для хірурга саме краще, якщо пацієнт прийде вже після інфаркту через півтора місяця, тоді аневризма буде сформована і нам буде краще це виконувати. Чим більше ми залишимо об'єму при резекції аневризми, тим буде гірше скорочуватися виживаність.
На сьогоднішній день є багато методик, які ми використовуємо, однак, чим, якщо лінійна пластика і модифіковані методики. Чим менше фракція, тим, на жаль, гірші наші результати. Тому хочу звернути увагу на цьому слайді ще на одну ситуацію, що, дивіться, є лінійна пластика, виконується пацієнтів, в яких фракція більше 61%. Здається, ми балакаємо про втрату скоротливої здатності, але в цій ситуації це пацієнти, у яких навіть з безсимптомним аневризмом були утворені тромби в лівому шлуночку, які не потрібно було убирати. Якщо взяти реваскуляризацію, відновлення, що ми можемо відновити? Ми можемо відновити в кращому випадку, ідеально, ми можемо відновити ті частини міокарда, які уражені на 25-50%. Все, що нижче, ми не зможемо. Як ми бачимо, відновлення не проходить взагалі. Якщо 75-100%, це майже неможливо з звичайним реваскуляризацією міокарда. Чому? Тому що є фіброз і є ішемічна кардіоміопатія. І навіть якщо ми цю зону реваскуляризуємо, в нормі до 2% є встановлення кардіоміоцитів за рік від маси уражених. Тобто треба чим-то заміняти. Було дуже багато досліджень, які хотіли для цього використовувати стовбурові клітини. Однак вони були і міобласти, скелетні були м'язи використовувались, клітини кісткового мозку. Були дуже противоречиві дані. Саме чому? Тому що в деяких варіантах навіть плацебо і медикаментозна терапія були краще, ніж використання стовбурових клітин. Тому багато мають до цього скептичний погляд. Однак треба зрозуміти, що дуже багато є терапевтичних ефектів в стовбурових клітинах. Ми почали використовувати мезенхімальні стовбурові клітини плаценти людини. Вводимо прямо в міокард при розколюризації міокарда аортовінцевому шунтуванню. У нас є значимі приристи фракції, зменшується кінцедіастолічний об'єм лівого шлуночка. Тобто скоротлива здатність покращується. Єдиний нюанс – нам потрібно мінімум 2-3 місяці. Тобто за той час, поки в зоні реваскуляризованого міокарда ці стовбурові клітини перетворюються на кардіоміоцити і почнуть розмножуватися. Тобто це не зразу панацея, що я сьогодні вів, завтра буде підвищення скоротливої здатності. Тобто, на жаль, багато пацієнтів в критичних станах з кардіогенним шоком, вони для цього не підходять. Це повинні бути планово підготовлені пацієнти. Останніми роками в Україні почали також використовувати штучний шлуночок тривалого використання. Тобто це механізм, це машина, яка заміняє лівий шлунок. Це не штучне серце, не путайте, будь ласка, це просто штучний шлуночок. На жаль, в даному механізму немає внутрішнього елемента живлення. Дуже багато треба енергії, це не штучний водій ритму. При імплантації даного девайса треба виводити кабель назовні, і щоб людина була під'єднана постійно під елементи живлення. Або батареї для мобільності, або мережа розеток. Що воно нам на сьогоднішній день дає? Ці механізми, їх дуже багато. Я не буду зупинятися на їх назвах, тому що одні з'являються, інші самі фірми від них відмовляються. Однак це є один із основних методів лікування зниженої скоротлиздатності лівого шлуночка перед трансплантацією серця. Тому тим пацієнтам, якому неможливо трансплантувати серце, чаще всього використовують ці шлуночки. Чим це особливість? Лівий шлуночок серця, його скоротлива здатність при імплантації штучного шлуночка нам не цікава. Лівий шлуночок виконує функцію тільки резервуара, куди підходить кров, і далі вона виганяється в аорту. Наші пацієнти, тільки вже було проведено імплантацію цих шлуночків, за 8 місяців майже в 2,5 рази знижається кінцево-діастолічний об'єм, знижається кінцево-систолічний, покращується фракція викиду 35, але це
не, скажімо так, не абсолютні його цифри, все одно цей пацієнт, він, якщо при можливості, повинен буде отримати пересадку серця. Покращується і ступінь мітральної недостатності, і ступінь тристолкової недостатності. Покращується тиск в легеневій артерії. Чому ми йому імплантували цей шлуночок? Тому що тиск в легеневій артерії був 70, йому відмовлялись, сказали, що після, за кордоном, після трансплантації серця буде правошлуночкова недостатність. Через 8 місяців цим девайсом тиск в легеневій артерії 21 мм, тобто цю людину теоретично можна буде пересаджувати серце. Знижається креатинін і білірубін. Покращується клас, функціональний клас цих пацієнтів. Тобто на сьогоднішній день у хірургів є дуже багато варіантів, як покращити скоротливу здатність лівого шлуночка при ішемічному ураженні. Однак, саме головне, щоб це було вчасно, але бажано все-таки, щоб це була профілактична операція розколяризації до настання інфаркту і до настання тих ускладнень, а саме зниження скоротливої здатності лівого шлуночка. Дякую за увагу.